Вітаю про події цього дня. Випуску новин у студії працює Станіслав Шемет. Адвокат Дмитра Кухарчука Володимир Волосовський сьогодні подав апеляційну скаргу на рішення Соснівського райсуду Черкас. За його словами, він та підзахисний не погоджуються із 2 місяцями цілодобового домашнього арешту. Ми не згодні з тим, що суд, приймаючи рішення по суті, не взяв до уваги, а фактично не виклав в своєму рішенні і не послався на докази зі сторони захисту, так не дав їм повністю скасувати ухвалу в даному випадку суду першої інстанції та постановити новою, якою відмовити слідчому в задоволенні клопотання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою закону Кухарчука Дмитра Васильовича. Прокуратура на це ж рішення суду подала апеляційну скаргу 15 березня. Зі слів заступника начальника відділу прокуратури області Володимира Тараненка, у ній обвинувачення просить для Дмитра Кухарчука 2 місяці тримання під вартою. Апеляційні скарги внесені у зв'язку з невідповідністю висновків, зроблених слідчими суддями, матеріалом кримінального провадження та істотним порушенням вимог Кримінального процесуального кодексу України. На даний час досудове розслідування у даному кримінальному провадженні вже проводиться слідчим управлінням Головного управління Національної поліції Черкаської області. Процесуальне керівництво досудовим розслідуванням безпосередньо здійснюється прокуратурою Черкаської області. І дійсно під час розгляду апеляційних скарг прокуратура буде наполягати на обранні саме таких запобіжних заходів, як тримання під вартою. Нагадаю, запобіжний захід голові обласного осередку партії «Національний корпус» Соснівський райсуд Черкас обрав 12 березня. Прокуратура просила 60 діб тримання під вартою без можливості вносити заставу. Суд ухвалив рішення про 2-місячний домашній арешт. Дмитра Кухарчука затримали 10 березня за підозрою в організації масових заворушень 9 березня під час приїзду кандидата в президенти Петра Порошенка. Тоді було травмовано 22 правоохоронців. Пообідати, подивитися телевізор, послухати музику та покупатися безкоштовно пропонує Золотоніський центр соціальної допомоги людям, які потрапили у складні життєві обставини або не мають постійного місця проживання. Соціальна їдальня працює з понеділка по п'ятницю, щодня її відвідують 25 осіб. Сьогодні у меню бурячник зі сметаною, пюре з гороху та риба з овочами. На обід до соціальної їдальні жителі Золотоноші приходять на 12-ту годину. Людмила Орлова перший раз прийшла до Золотоніського центру соціальної допомоги 3 роки тому, коли зрозуміла, що прожити на пенсію не зможе. Звичайно, стало набагато легше зараз, бо не вистачало грошей. А так, слава Богу, прожити можна. Зараз щось додали, то 1881 стала пенсія, а то була маленька. Світлані Мухонько 68 років. Власного житла немає. Сюди приходить щодня. Тут є де прийняти душ, відпочити і поспілкуватися з іншими людьми. Читаємо газети, і телевізор смотримо, і радіо слухаємо. Центр соціальної допомоги у Золотоноші працює з 1993 року. Щороку із міського бюджету на його функціонування спрямовують 6,5 мільйонів гривень. Соціальна столова – одна з 6 відділень центру, розповідає директор Людмила Неліна. Соціальна столова в день, передбачено нашим положенням, одноразово може прийняти 25 осіб щодня. Але ці люди постійно міняються. От взимку, коли у нас працює пункт обігріву, також за міськими програмами, то ця кількість різна, дуже різна. Це можуть бути люди, які потрапили в скрутні життєві обставини з інших областей. Тоді підключається робота інших відділень. Ми допомагаємо їм виготовити документи, перенаправити їх на постійне місце проживання. Якщо людина це захворіла, то їй надається там швидка медична допомога. Їдальня працює 5 днів на тиждень. Окрім обідів, тут влаштовують святкові концерти. У відділення денного перебування приходять люди, які потрапили у складні умови життя, так сказати, в яких або немає рідних, або буває таке, що немає де жити. Декілька разів в рік проводяться благодійні обіди,
куди запрошуються працівники міського будинку культури, виступають у нас дівчатка, хор ветеранів. У майбутньому центрі планують вести облік золотоністів, які не мають де жити, та забезпечити їх тимчасовим місцем проживання, додає директор Центру соціальної допомоги Людмила Неліна. Юлія Норовкова, Федір Коцаба, новини. Реконструювати пагорб слави у Черкасах пропонує Леонід Кондрацький. Він один із трьох архітекторів, які проєктували меморіальний комплекс на початку 70-х років минулого століття. Оновити його чоловік пропонує до 75-ї річниці перемоги над нацизмом, яку відзначатимуть у 2020 році. Із відповідною пропозицією чоловік звернувся до обласної та місцевої влади, аби ті у бюджетах на 2019-й передбачили на це гроші. Яким має бути пагорб слави у новому проєкті, Леонід Кондрацький розповів Наталії Кулик. Над цим монументом ми якраз працювали. Такий вигляд мав меморіальний комплекс на початку 70-х років минулого століття. З одного боку встановили стелу з іменами загиблих у Другій світовій черкащан, з іншого – склеп. Між ними облаштували майданчик панорамного огляду з вічним вогнем та фундамент для монумента батьківщини матері. Через 3 роки, каже Леонід Кондрацький, закладену ним концепцію порушили. Вирішувалося питання одноосібно. Зруйнували рішення, то тоді і насипали оцю купу землі і поставили, по суті діла, скульптуру, одірвавши від тої суті, яка була закладена. Це ілюстрація до цієї могили, а не місце поклонення, куди приходять, кладуть квітки, мимо цієї могили люди становляться перед нею, як перед стіною. За словами архітектора, сучасний пагорб слави не відповідає задуму. Тут поховані ті, хто своє життя віддав за батьківщину, за нас. І оказалось, вони одірвані, по суті, в планіровочному і в такому відношенні. І сприяю зараз всі, хто приходить, вони минують ці, собственно, сам пагорб, лізуть на гору, щоб подивитися згори на простірі нашої батьківщини. Леонід Кондрацький пропонує зрізати верхній шар насипу, тоді монумент і майданчик будуть на одному рівні. Стелу, яка нині розташована біля підніжжя батьківщини матері, архітектор пропонує перенести до склепу. На п'єдесталі зробити напис «Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Героям слава». Воно виливається приблизно в 5 мільйонів. Ми цю справку дали. І розрахунки дали, все це приклали до листа. І в раду, і в міську, в міському голові, там все нашому. Це повинна влада вирішувати конкретно цілову, як цільову задачу ставити. Думки черкащан та гостей міста щодо необхідності оновлення монумента різняться. Що нове, то все хороше. Думаю, що да. Не ламати же, а строїти. Я думаю, що так, да, все добре буде. Постараються, зроблять все душою, то буде красиво. Ні, я вважаю, що воно повинно остатися, тому що це родина мать наша. Другого я навіть не представляю. Та потрібно, трошки можна було б красивіше зробити, вже до нашої, як кажуть, історії. Це треба спитати в місцевих жителів, якщо вони будуть впевнені, що типа, буде красивіше без цієї гори, без цього насипу, то, мабуть, буде, що краще, бо архітектори вони прийшли подивилися, а місцеві жителі, вони тут живуть, вони або привикли до цієї гори, або не привикли до цієї гори. І вони вже точно скажуть, що типа, або зносити, або не зносити цю гору. Пагорб перебуває на балансі комбінату комунальних підприємств. Щомісяця, на його догляд, установа витрачає 30 тисяч гривень, розповів Суспільному очільник підприємства Анатолій Бейн. Зробити демонтаж і гранітних плит і вирівняти їх. Так, належний стан квітники на пагорбі слави, занести на меморіальну дошку списки воїнів, які загинули за визволення Черкас. Міська влада на цей рік виділа 250 тисяч гривень.
За словами Анатолія Бейна, впорядкування розпочнуть у середині квітня. Коли чекати на реконструкцію меморіального комплексу, чоловік не знає. Обласна і міська ради планують провести реконструкцію, але на це потрібні кошти з області та із міського, з обласного та міського бюджету. Це залежить від депутатів. Як буде на те їхня воля, значить буде реконструкція. Але я знаю, що це планується. Наталія Кулик, Олег Кураш. Новини. На цьому мить у нас це вся інформація. Наступний випуск о 20:50. До зустрічі.